Багато антоціанитами, покращить зір, зменшують старіння, що наші предки вживали яблучний чай, різали кусочками, шматочками, заливали кипятком і так вживали. Це покращило травлення, зменшило кашель, допомагало при опіках. У яблуках вітамін С міститься десь 14%, вітамін К 5%. Теж у помірній кількості є вітаміни А, Е, В1, В2, В6. Я хочу сказати за зернятка. Бачите, в яблучках зернятка. Друзі, не викидуйте зернятка. Вибирайте, сушіть. І вживайте. Треба пам'ятати, що в зернятках багато сахарози, білки, жирних кислот. Але на день 3-4 зернятка вживати, але не пережовувати. Не пережовувати. Великі кількості зернятка вже будуть шкідливі. І хочу нагадати, що існує думка, що речовини, які знаходяться в зернятках яблук, це амігодоксин, ціаноген, глікозид, він блокує розвиток ракових клітин. Отже, друзі, куштуйте яблука і насолоджуйтеся, і покращуйте своє здоров'я.